Вболіваємо за галичанку. Львівські гандболістки у рідних стінах приймають 1/4 Кубка України. У суперницях – Ужгородські Карпати, а з цими дівчатами матчі завжди – гарячі та принципові. Те, що гра буде швидкою та запальною, галичанки довели ще в дебюті. Ще пак за 3 хвилини, 3 голи. Не счулися, і як рахунок на табло став 5-0. Такий старт матчу не дивина. Якщо в львів'янок початок року видався насиченим, то в Карпат був брак ігрової практики. І у ваших дівчат була гарна ігрова практика. Вони відіграли і Балтійську лігу тут. А ми період, поки після Нового року, то в основному тренувалися, готувалися, а таких офіційних ігр не мали. Далі ужгородки втягнулися в гру і почали знаходити підступи до воріт господарок. До кінця тайму скоротити відрив так і не змогли, однак і не давали його збільшити. Вартує відзначити і хорошу гру воротарки-галичанки Вікторії Салтанюк. Глядачі побачили не один класний сейв у її виконанні. Отож, відпочивати команди йшли із рахунком 15-9. Порівняно, напевно, з Балтійською лігою мені трошки було легше, того що темп гри трошки інший. І якось так повільно все сьогодні було, і трохи, якщо чесно, піддавалися цьому темпу. І мені, звісно, напевно, тяжкіше так грати в воротах. У другому таймі суперниці темп не збавляли. Львів'янки добре діяли в атаці, навіть попри брак замін. Адже молодь галичанки бореться за кубок у складі команди «Ківс Політехніка Львів». Напрацьовували це на тижні, давали нам більше часу грати тим, що сьогодні грали. І ми спортсмени, все напрацьовується. До фінального свистка підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко здобули впевнену перемогу з відривом у 12 голів – 30-18. А це комфортна перевага перед матчем відповіддю, який і вирішить долю путівки до півфіналу Кубка України. У нас є бойовий дух в команді, і тому дякую за настрій, за те, як ми змогли викластися і показати, хто в домі хазяїн. Поєдинок в Ужгороді відбудеться 8 лютого. Софія Козиренко, Альбіна Дмитрова, «Правда Спорт», телеканал НТА.